Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного телебачення «Поділля Центр» розпочинає інформаційний день і інформаційний тиждень. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє керівник прес-служби патрульної поліції в області Роман Мартинюк, невідомий у Хмельницькому скинув з 9-го поверху безпритульну собаку. Тварина померла. Справою зараз займаються слідчі. Крім цього випадку, надзвичайних подій в ніч з 29 на 30 липня не трапилося. На автошляхах, які обслуговує патрульна поліція, нетверезих водіїв та дорожньо-транспортних пригод не було. В обласному центрі поліцейських за ніч викликали 49 разів. Скарги типові, повідомляє керівник прес-центру патрульної поліції в області Роман Мартинюк. Порушення тиші, розпиття алкоголю в недозволених місцях. У місті патрульні не виявили водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння, не сталося й ДТП. Правила дорожнього руху поліцейські зафіксували 54. Це порушення правил проїзду перехрест та невиконання вимог дорожніх знаків. Проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора та телефонні розмови за кермом, не пристібнені ремені безпеки та неувімкнені показники повороту при зміні руху. І акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Плейзор повідомила, за ніч народилося двоє дітей – хлопчик і дівчинка. Хлопчик з вагою 1 кг 450 грамів, дівчинка з вагою 3 кг 400 грамів. Квест «Лабіринт можливостей» відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Його влаштують до Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми. Про це повідомила голова благодійного фонду «Ксена» Оксана Устинова. Квест розпочнеться об 11-й годині на майданчику перед центральним входом до телеканалу «Поділля Центр», що на Володимирській, 92. Кожен з тих, хто відвідувачів нашого лабіринту, хто пройде його, зможе отримати роздаткові інформаційні матеріали, як не потрапити в ситуацію торгівлі людьми, подорожуючи десь за кордоном, або як не стати жертвою експлуататорів в трудовій експлуатації, якщо ви навіть працевлаштовуєтесь, десь поїхали працевлаштовуватись тут у нас в Україні. Як, про які права знати свої, номери телефонів безкоштовних гарячих ліній, номери телефонів посольств, консульств, що потрібно брати з собою, що потрібно складати в валізу. 39 дівчат на велосипедах виїхали на парад у Хмельницькому «Леді на велосипедах». Захід влаштовують в обласному центрі в четверте. Подробиці в сюжеті. Близько 17-ї години на майданчику біля кінотеатру Шевченка збираються дівчата на велосипедах. Кожна прикрасила волосся, одяг або ж свій велосипед бантиком. Дотримання такого дрес-коду вимагали організатори, які всім учасницям роздавали банти зі світловідбиваючої тканини. У темряві така прикраса помітна водіям автівок. Велопарад «Леді на велосипеді» за кілька хвилин стартує у Хмельницькому. Сьогодні зібралося 39 учасниць. Вік їхній не обмежений. Наймолодшій учасниці Аріні Яблонській півтора роки. Вона їхатиме зі своєю мамою Оленою. За кілька хвилин вони рушать центральними вулицями міста, а потім повернуться сюди ж на майданчик, де відбудуться конкурси та лотереї. Учасниці проїхалися 5 кілометрів центральними вулицями міста та повернулися до кінотеатру Шевченка, де для них проводили конкурси та лотереї. Учасниця Олена Яблонська з донькою Аріною повернулися задоволені. Ще до того їздили, і так дитинка народилася, і ми вирішили також купити велокрісло і з нею кругом кататися, приймати участь в якихось заходах в городських. Організатори параду Ольга Брила та Катерина Тарадай розповідають про мету заходу. Метою даного параду є популяризація велоруху серед населення міста. Ми за здоровий спосіб життя, за спорт і за наше майбутнє. Велосипед – це є частина мого життя. Я розумію, що це здоровий спосіб життя, що це екологічний вид транспорту. І мені хочеться нести це людям, робити щось хороше. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини «Поділля Центр». Наш випуск на цьому завершено. Ефір на каналі «Поділля Центр» продовжить «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося рівно о 8:00.